вечір на ваших телеекранах. Вітаю. І сьогодні ми говоримо на тему підсумки року, чим жили громади у 2021 році та які плани мають на рік 2022. Тож в нас у студії Ніла Островська, Красилівський міський голова. Доброго вечора. Вітаю. Віталій Гралюк, Лісово-Гринівецький сільський голова. Доброго вечора. Доброго вечора. Знаєте, ну, от, власне, є громади, які вже мають бюджет, є, які мають проект, і, власне, ось на носі мають бути такі бюджетні сесії, сесійні тижні, насправді дуже завантажені, то в першу чергу дякуємо, що ви до нас все-таки знайшли можливість приїхати. Але якщо бюджет поточного року, 2021, чи вдалося його виконати? Бо є громади, які кажуть, що навіть є перевиконання, а є, які кажуть, що, наприклад, за тиждень до того самого Нового року ще понад 1,5 мільйона треба десь заробити. То як у вас? Красилові, ну, в нашій громаді бюджет виконано. Але ми очікували набагато більших надходжень. На жаль, не маємо того перевиконання, яке б дало змогу уточняти дохідну частину. Ми робили зміни в бюджет щомісяця, збирали сесії, просто перенаправляли напрямки використання. Де могли почекати, ми звідти забирали, підсилювали ті напрямки, де необхідно було підсилити. На жаль, значного перевиконання не маємо. Міська громада Хмельницька каже, що от все далі, з роками, так, в них бюджет формується саме все більше за рахунок коштів місцевих платників податків, а з держави все ж таки менше грошей вже йде на формування місцевої казни. Саме у Красилові яка ситуація? Ну, поточний рік я не можу сказати, що держава нам не допомагала. Заради правди я мушу відзначити, що дійсно ми отримали допомогу і значну допомогу. Дуже гарна подія відбулася зовсім недавно. У нас відкрився спортивно-реабілітаційний центр. І цьогоріч з державного бюджету була значна фінансова підтримка саме на завершення цього об'єкту. 11 мільйонів гривень. Це значна сума. Ми отримали новий в'їзд в наше місто Красилів. Хто давненько не бував, буде приємно вражений. В'їзд в місто вже відповідає всім європейським стандартам. Це все було підтримка з державного бюджету. На 2022, чи вже мають, ну, проект в будь-якому випадку, певно, є, то от який цей буде у вас бюджет? Ну, ви знаєте, бюджет мені не подобається, це м'яко сказати. Весь бюджет розвитку, який би планувався на розвиток громади, ми вимушені направляти на забезпечення енергоносіїв бюджетної сфери. Те, що енергоносії зросли майже в 3 рази, це нам непосильний тягар. Але ми його виконуємо, ці зобов'язання. Ми забезпечуємо всі захищені статті видатків, заробітну плату з нарахуваннями для бюджетної сфери. Забезпечуємо всі напрямки, які ми повинні забезпечувати. Але, на жаль, постраждав наш бюджет розвитку. Якщо в поточному році ми планували його в обсягах 16 мільйонів, то ледве спромоглись в цьому році запланувати 11 мільйонів. І це дійсно мала сума порівняно з тими потребами, які є в громаді. Але це, певно, ще й не фінальна, бо хто його знає, що буде з вартістю на енергоносії далі? Дуже лякає ця ситуація. Ми розпочинали бюджетний рік, коли 1000 кубів газу вартувала в межах 6000 гривень, а завершуємо, всі знають, якими обсягами. От нещодавно навіть той рекорд побитий вже, більше 2000 євро за 1000 кубів газу. Це просто нереальна сума, яка не посильна не тільки для бюджетної сфери, а для всіх підприємців Красилова і Красилівської громади. Нещодавно мала розмову з керівником підприємства «Домашній хліб». Він просто каже, що я буду вимушений призупиняти виробництво, бо така вартість газу загрозлива для його структури. Пане Віталію, що з бюджетом 2021? Чи Лісово-Гринівецька громада виконала? Чи маєте перевиконання вже, от, власне, і на наступний рік? Чи вже маєте бюджет? Бюджет наступний рік ми вже маємо. У нас 21 грудня відбулася сесія. Але, на жаль, як і зазначає колега, не дуже ми ним втішні цим бюджетом, так як дійсно ця сама ситуація, вона є в кожній громаді, так і в цілому і в країні. Енергоносії виросли настільки, що ми, якщо раніше ми шукали альтернативні якісь шляхи, і твердопалені котли, і газові, заміняли на електро, в цьому році піднялось все в ціні, і ми просто вражені цими зростанням цін на енергоносії. Але при новому бюджеті, звичайно, бюджет розвитку ніякий, але всі заклади комунальні, повністю соціальний захист, я думаю, буде працювати нормально. Ну, звичайно, якщо в новому році не буде ще з таких якихось різких змін. А у тих 4% ПДФО? Жодна громада досі не сказала, що їй навіть з тими 4% кінці з кінцями, з енергоносіями не вдасться зробити. Так. Принаймні, є громади, де хоча б 50 на 50. Вони кажуть, ну, хай буде так, ми вже 50, держава 50, так, та й буде. Але більшість громад каже, що це навіть не покриє там навіть 10-ту чи частину тих енергоносіїв, тої суми, яку треба витратити. Так, так воно є у нас.
Так і в нас. Я слухала інтерв'ю Хмельницького міського голови, і дійсно, як він сказав, в них 50% покриває цих 4% ПДФО. Ми прорахували, в нас ледве 20%. Ледве 20%. Це при найкращих підрахунках. Не вистачає. Дійсно, лікарня, яка є зараз на утриманні Красилівської громади, потребує більше 10 мільйонів на енергоносії. І ми, як Красилівська громада, на території якої розташована ця лікарня, ми повністю самі забезпечуємо, хоча обслуговуються жителі і сусідніх громад, новостворених на території колишнього району. Але, на жаль, підтримки від тих громад ми не маємо. Але жителі там лікуються? Лікуються, так. Ну, але от така ситуація. На балансі Красилівської громади наша лікарня, і тому це наші зобов'язання. Ми, звичайно, ведемо перемовини, пишемо листи, звертаємось до голів сусідніх громад, але от не маємо поки що того фінансового ресурсу, який би був співвідношений до їхньої кількості жителів і забезпечував ті енергоносії, бо це дуже велика сума. Знаєте, в нас нещодавно був телеефір з паном Сергієм Ясковським, і до нас на ефір телефонувала жінка, я не пам'ятаю, пані Ніло, підкажіть, в яку ви громаду, в яке село їздили ви неодноразово, і ви казали навіть на той час, що жителі хотіли бути з вашим селом, громадські обговорення пройшли, і вони саме, саме таку думку висловили. А це от, майже фактично... передмістя Красилова, між нами навіть немає поля. Але, на жаль, створена сусідня громада. Телефонувала жінка і насправді казала, що от така ситуація, коли ми бачимо, їдемо в Красилів, що там щось робиться, а в нас не робиться нічого. Питала його, коли це можна змінити ситуацію, бо нас не послухали один раз, другий раз ми вже не дамо так зробити. На жаль, дійсно, це був нам неприємний сюрприз. Ні в яких перспективних планах утворення громад Щеборівської громади не мало бути, але в останній момент вона якимось чудом створилась. Як вони господарюють? Ну, жителі оцінюють, напевно, що. Але було б набагато краще. Набагато б краще ми були б сильніші разом з ними, бо так вийшло, що вони і нас ослабили, і вони не сильні. Але після 20-го року, після жовтня, ви збільшилися все-таки, так? Ми збільшились, так. Ну, зараз ми маємо колишніх 15 сільських рад в нашому складі. А у вас? Чи змінилось? Ні. А, тобто ви в тих межах залишилися? В тих межах, так, які були з 15-го року. Угу. Знаєте, одне перше з важливих таких запитань – це, звісно, енергоносії. От зараз фактично голови кажуть, що ну, я коли засинаю і просинаюся, думаю про те, де взяти гроші, щоб заплатити за енергоносії. Але ж ми розуміємо, що і інше не вийшло. Пандемія, вона хвилями, вона то відступає, то знову наступає. У 20-му році ви говорили про шалені втрати до бюджету. Що цього року? Так, тоді було мінус 8 мільйонів, і це було таке безпрецедентне недобір бюджету. Ми призупинили тоді всі капітальні видатки. В цьому році ми виконуємо бюджет, але немає тієї 105% тих, при яких ми могли б уточняти. Але дійсно приємно, що те, що заплановано, те надійшло. Ті роботи, які ми запланували, ми спромоглися їх виконати. Ми дуже багато хороших справ зробили в цьому році, і нам є чим пишатись, навіть незважаючи на ту ситуацію, яка економічна є в державі, і, на жаль, на території нашої громади також. І страждають і промислові підприємства, і наші підприємці не на повну потужність працюють в зв'язку з цими карантинними обмеженнями. Але ми продовжуємо розбудовувати нашу громаду і успішно рухаємось. Пане Віталію, 20-21, то, власне, чи у вас були втрати? І от дуже багато голів громад говорять про те, що у 20-му все-таки більше фінансового ресурсу на боротьбу з пандемією направляли. Не знали, так, що робити. У 21-му все ж таки трішки зобов'язань взяла на себе держава, і вже менше грошей так доводилося. Як у вас? Так, як ви сказали, да, в 20-му році ми багато коштів витратили для того, щоб придбати засоби захисту і антисептики, забезпечити всі наші школи, садочки, ну, одним словом, всю нашу, ну, заклади комунальної власності. В цьому році, звичайно, менше витрачали, але при необхідності ми теж все закупили, у нас все є і всім забезпечені. Бюджет теж, у нас не було перевиконання бюджету, на жаль, але бюджет ми виконуємо. Виконали, ну, я маю на увазі 20-21 рік, цей рік виконуємо. Угу. Але перевиконання, на жаль, не було. Якщо говорити про вакцинацію, от солопківці, вони кожного дня на сайті своєї громади розміщують інформацію, де кажуть про те, скільки людей захворіло на території громади. У вас така сама інформація є. І ще пишуть про те, скільки людей вакцинувалося. Так у них от на середину грудня було 25% населення вакцинованого. В Летичеві було близько 45%, а в Крупця було близько 65%. У нас 53% жителів громади отримали дві дози вакцини і 28% одну дозу вакцини. Тобто, якщо сумувати, вийде 71% людей
Ви поки що перші. Такі дані сьогодні мені надав головний лікар нашої ПМСД. На жаль, я такими цифрами не можу похвалитись. Ми дійсно в межах 40% поки що так рухаємось. Ну, це все одно більше, до прикладу, ніж в інших громадах. Але от, власне, так, треба записати і потім давати в приклад. Так, так, там сьогодні сказав головний лікар. Угу. Ще, знаєте, одна з таких важливих подій, яка була цього року, це ринок землі. І багато громад, особливо сільської місцевості, або, наприклад, там, де є населений пункт, не лише міська громада, так, не лише суто саме місто, почали шукати вільні землі. Чи ви шукали, чи робили інвентаризацію? От, власне, як з цим питанням? Дійсно, інвентаризація земель – це те джерело, яке ми можемо наповнювати наш бюджет. І ми цим займаємось. Цьогоріч більше 100 нових договорів оренди землі було укладено. І це додатковий ресурс до нашого бюджету. Були земельні ділянки невитребуваних паїв, на яких не було договорів оренди. Були вільні земельні ділянки, які оброблялися і, на жаль, не були враховані. Ми їх роздаємо виключно тільки учасникам бойових дій, і ця черговість у нас є, затверджено. Положення, згідно якого ми роздаємо по 2 гектари саме учасникам бойових дій. Ну, а всім іншим, на жаль, поки що відмовляємо, бо вільних земель небагато. Якщо вони є, то йдуть виключно тільки такій категорії. У вас що? Ми теж забезпечили всіх учасників АТО, які зареєстровані на території нашої громади. І вже перші сесії, після 1 липня, вже декілька рішень ми приймаємо стосовно передачі, продажу права оренди на ці земельні ділянки. Але, на жаль, це землі, не, ну, скажімо так, і небагато їх залишилось, щоб можливо було. Але все рівно провели грошову оцінку населених земель в 3 населених пунктах. Генеральний план лісовий Гринівець в цьому році зробили, де визначили місце під промисловість і оцінку землі. Тобто теж працюємо в цьому напрямку для наповнення бюджету. А якщо говорити про оренду і продаж землі, тут, власне, от куди громада більше все-таки схиляється? Право оренди продати, звичайно. Оренду, так? Так, звичайно. Аукціонне це право на перспективу оренди, краще. І знаєте, чи просто сільські хоча громади... Хоча й звертаються підприємства, які мають бажання і придбати. А ділянку. Якщо вони придбають, то відсоток куди йде? Там, де нотаріус? Там просто от пані Тетяна Криворучко піднімала питання, те, що, от, власне, каже, на території Жванецької громади хоч і є ті землі, так? Але от якщо продаються ці землі, то відсоток йде, от який би мав би йти громаді, йде там, де за місцем реєстрації нотаріуса, тобто фактично в Кам'янець-Подільський. Ми ще не продавали, ми ще досвіду не маємо з продажу. Ну, тобто фактично ви теж, ну, вас напевно, теж немає нотаріуса. В Красилові то є. Ні, в будь-якому випадку. Так, а вас місць, виходить невигідно продавати. Так. Давайте далі будемо говорити все-таки про той рушій, можна сказати, розвитку саме громади, бізнес та підприємництво, так? Про тих людей, які формують бюджет. То от чи активно зараз розвивається бізнес на території громади? Як допомагали йому в час пандемії, ну і зараз, зокрема? І про інвесторів. Чи хочуть зараз інвестори от в ті ситуації, в якій ми є, заходити у громаду і починати працювати? Ну, дійсно, ми повинні, які тільки маємо можливості, підтримувати інвесторів, які хочуть вкладати свої кошти на нашу територію. І ми це робимо. Всі рішення, які стосуються їхнього бізнесу в межах чинного законодавства, ми приймаємо дуже швидко. Якщо потрібно їм вже негайно, я навіть скликаю позачергові сесії, щоб підтримати їх в усіх питаннях. В отриманні кредитних коштів. Якщо потрібно їм мати наші якісь гарантії з боку влади, в тому плані, що там буде в них земельна ділянка, чи вона підлягає продажу, якщо в них є нерухомість, звичайно, ми йдемо на зустріч. А чи активно зараз йде все-таки інвестор? Мені здається, в цьому році вже більш активніше, ніж в минулому. Так. І це приємно. Угу. У вашій громаді що, пане Торію? Так, звертаються підприємці, шукають вільні земельні ділянки, цікавляться податковою базою громади. Ну, так як ми знаходимося майже біля самого міста Хмельницького, ну, частина громади, навіть, ось, то цікавляться люди, підприємці. Ну, поступово так. Порівняння з 20-м роком, в цьому році вже... Є деякі вже перспективи у нас. Угу. А от, власне, якщо брати про стратегію розвитку громади, так, то от які такі напрямки визначили пріоритетними саме для цієї громади? Ми просто розуміємо, що одна громада може бути більше сільськогосподарською, друга – промисловою, третя – на туризм робить акцент. У ваших громадах що? У нас більш поєднано промисловість і агропромислове виробництво. Дійсно, в Красилові присутні хороші промислові підприємства, і ми сприяємо тому, щоб вони дійсно розширювали свої виробництва. Ми пишаємося, що в нас є завод «Оболонь», підприємство оборонного комплексу, «Фільтрон», де є іноземні інвестиції, машинобудівний завод, цукровий завод. Він був призупинив трошки діяльність, зараз відновлює.
потужні, хороші підприємства по випіканню хліба, мамин хліб, домашній хліб. Дійсно, це присутнє в нашій громаді, нам це приємно. Ми співпрацюємо і також сприяємо і розвитку аграрного бізнесу. Це наші партнери, особливо в зимовий період. Підстраховка в ці такі часи негоди, заметіли снігопадів. Техніка наших партнерів агробізнесу дійсно завжди нам є друзями в цих питаннях. Співпрацюють з старостами, і ми оперативно справляємося з такими наслідками негоди. Пане Віталію, що у вас з цим? У нас, на жаль, немає таких підприємств, як в місті Красилові. У нас більше аграрна громада, але є теж тісна співпраця з найбільшими орендарями, які працюють на нашій території. Вони, до речі, є і найбільшими платниками податків. Кінцелко Агро, Житниця Поділля та інші. Ось тому у нас, на жаль, немає. Ми більш прилегла територія до міста, де знаходяться житлові масиви, як ви знаєте. Тому у нас підприємств промислових великих на території не було і, на жаль, немає. І перш ніж говорити про ті важливі проекти, які вдалося все-таки втілити в життя в 2021-му, давайте ще от таке невеличке питання про співпрацю з громадами. Ви, власне, говорили, що з громадами, тими, що би мала бути співпраця, то вона не дуже, а можливо, з якимись громадами працюєте. Можливо, вам допомагають, можливо, ви допомагаєте. Чи там комунальною технікою, до прикладу, чи просто переймаєте досвід, коли там, наприклад, було якесь навчання, чи ще щось, до вас звертаються, ну, поділіться. Ми завжди готові допомагати і співпрацювати з сусідніми громадами. Ми розуміємо, що ми були районним центром, і основна якби частина всіх установ державних знаходилась в нас. Ми в цьому плані якби були трошки є в виграшному такому стані. Ми готові до співпраці, але на взаємовигідних умовах. Звичайно, ми готові надавати адміністративні послуги, які неспроможні надати інші громади, але на умовах співпраці, хоча б забезпечили нам вартість канцелярських товарів і тої, якби, необхідних матеріалів для того, щоб надати ту чи іншу послугу для іншого жителя громади. Ну, на співпраці з Хмельницькою районною радою стосовно утримання на енергоносії Хмельницької районної лікарні. Зараз гостро стоїть питання стосовно її долі цієї лікарні, де вона буде залишитися в місті або так і на балансі районної Хмельницької ради. Тому ми виділяємо кошти і собі працюємо з Хмельницькою районною радою і громадами, які є, ну, скажімо так, були створені на теренах малого ще старого Хмельницького району, Росушанська, Чорноострівська, Гвардійська. Також маємо філію, утримуємо з Чорним островом, у нас гарна співпраця, отримуємо філію музичної школи, де вони надають, їх вчителі надають нашим дітям освіту. Ось, ну і стараємося з усіма громадами спільно утримати ті чи інші заклади, які потрібні для функціонування нормально наших громад. Якщо центральну районну лікарню візьме на баланс до себе Росушанська сільська рада, ну, в принципі, громада, певно, має таку можливість. От ця співпраця, вона так і буде залишатися? Тобто, фактично, як ви думаєте, чи готові громади колишнього Хмельницького району, наприклад, разом платити кошти на енергоносії? Там одна громада, наприклад, в межах своїх можливостей, інша в межах своїх. Пропорційно до кількості жителів. Така розмова вже була. Ми будемо, звичайно, підтримувати Хмельницьку районну лікарню, так як вона обслуговує жителів нашої громади. І давайте тепер про ті важливі проєкти. Пані Ніло, ви вже говорили про центр, який все-таки вдалося завершити і вже було відкриття. Які ще важливі проєкти? Пам'ятаю, що і про освітлення в тих населених пунктах говорили, які доєдналися. Говорили про транспортне сполучення, що найважливіше, певно, що для людей. Так? Говорили про закупівлю комунальної техніки, інші. Що вдалося от зробити за цей рік? Найбільші такі досягнення. Чим пишаєтеся найбільше? Чим найбільше? Ну, дійсно, будівництвом водогонів і в сільських населених пунктах, і по місту, бо є такі мікрорайони, де потрібні водогони, яких раніше не було. Пишаюсь тим, що побудовано скейт-парк, про який давно мріяла дітвора нашої громади, і це дуже гарне місце відпочинку. Пишаюсь, дійсно, спортивно-реабілітаційним центром. Ми його будували 4 роки, і зараз це, напевно, що найкращий спортивно-реабілітаційний центр, в якому є 2 басейни. Це на території області, я можу так з гордістю сказати, бо та якість води і ті комфортні умови, які там створені, вони відповідають найсучаснішим умовам. З'явились нові дороги, ми займалися ремонтуванням доріг, ми розпочали ремонт центральної площі міста, яка не ремонтувалась більше 40 років, і дійсно ми не завершили, продовжимо в наступному. Ну і хочемо далі рухати реконструкцію очисних споруд, це дуже важливо в плані збереження екології для майбутніх поколінь. Поки що, на жаль, не маємо підтримки з державного бюджету, але я сподіваюся, вона буде, бо 42 мільйони ми самі не осилимо, хоча ми вже 3 роки поспіль виділяємо по 1 мільйон гривень і робимо ті необхідні заходи
для того, щоб неочищені води не поступали в річку Случ. Нам це вдається. Місцеві бюджети? А інші місцеві бюджети чи допомагають? Сусідніх громад? Можливо, сусідніх громад. І, до прикладу, на Чернелівку, мені здається, могли б і інші громади допомагати. Не тільки звичайно, от дійсно ви зачепили таке дуже хороше питання, проблемне питання, бо саме територія нашої громади – Чернелівський водозабір, з якого беруть воду от обласний центр, потужне місто з великою кількістю населення. Ну, не можу сказати, що вони підтримують цю територію, бо ми звертаємось, ми просимо значно більші суми, які вони нам виділяють. Наприклад, в поточному році ми написали лист прохання, підтримали на сесії звернення депутатів у межах 1,5 мільйона на реконструкцію водогонів, на підтримку тієї системи, яка існує водогонів тих населених пунктів Чернелівського водозабору. Але, на жаль, виділили нам тільки 100 тисяч гривень. Це просто краплинка в морі, і ми цим не задоволені. Але сподіваємось, в наступному році буде більша підтримка, бо чую, вже і друга гілка йде до завершення. Будується, і дійсно вода йде з нашої території, і ми хотіли би мати від того якісь переваги. На наступний рік, от, власне, окрім таких сподівань, як ви кажете, принаймні, що вас почують, що будете реалізовувати, що починати, що, можливо, завершувати вже? Завершувати реконструкцію центральної площі міста, будувати тротуари, ремонтувати дороги – це дуже важливо, бо це найбільша проблема. Будувати водогони, продовжувати будівництво водогонів, розширювати зовнішнє вуличне освітлення. Це дійсно дуже важливо в тих населених пунктах, які до нас доєдналися. І ми от зараз навіть взимку це будемо робити в селі Западинці. Це село з нами вже рік, і ми повинні це зробити, бо дійсно це вже вимоги цивілізації. Ну, таке, якби нам вдалося це, що я назвала, зробити, це дійсно було вже добре. Амбітних таких аж дуже планів. Реконструкція стадіону «Юність» – це так наша мрія, яка також реалізується, я сподіваюся, але не наступному році. Поки що це така мрія трошки віддалена. Хочемо зробити нові бігові доріжки на шкільному стадіоні, бо він також дуже користується популярністю. Далі будемо розбудовувати спортивні майданчики штучним покриттям. Ми це робимо господарським методом. Ми закуповуємо на тендерних умовах матеріали і тоді вже наймаємо тільки вже виконавців на виконання робіт. Це набагато дешевше, майже в 3 рази, ніж якби ми зробили проектно-кошторисну документацію і повністю наймали підрядника. Ми це все вже прорахували і дійсно це набагато вигідніше для громади. Плануємо оновити комунальну техніку, але, на жаль, поки що також не можемо в зв'язку з таким якби не дуже вдалим, не дуже хорошим бюджетом. Пане Віталію, що вдалося в Лісових Гринівцях у громаді у 2021 році? Теж ми закінчили будівництво водогону в селі Лісові Гринівці, подали вже воду. На даний час відбувається будівництво ще двох селах, Шпичинці та Печиські, двох артезіанських свердловин, так як ті вже з 60-х років, вони вже вийшли з ладу. Утеплили садочок, фасад в Пашківцях, зараз виготовили проектно-кошторисну документацію, тому що ці роботи по водопостачанню ми мусимо. На жаль, старі водогони в селі Стущинці, Терешівці, тому виготовили вже 2 проекти на реконструкцію цих водогонів. Ну, звичайно, однією з таких болючих проблем є дороги. Дуже вдячний, скажімо так, керівництво обласної адміністрації, які нас вже котрі включають в програму «Велике будівництво», тому вже побудували по нашій території декілька кілометрів, десятки, можна сказати, кілометрів доріг місцевого значення. Але є велика проблема. Дороги – це є одна з таких напрямків, за який і люди питають, і, звичайно, це буде покращувати інфраструктуру. Тому ми будемо більше уваги, я думаю, в слідуючому році при можливості приділяти саме ремонту доріг. Так як вуличне освітлення майже у всіх, не майже, а у всіх селах вже воно є, попередні роки ми зробили. Ну і, звичайно, покращувати матеріально-технічну базу наших шкіл, так як для дітей треба виділяти більше коштів, щоб вони краще навчалися. Ну і, звичайно, будемо підтримувати соціальний захист населення і компенсацію за проїзд. Одним словом, будемо старатися всі ці зобов'язання, які ми взяли в попередні роки, дотримуватися в наступному році. Компенсація за проїзд. От, власне, знаєте, дуже багато голів просто не зовсім в захваті те, що з кожним разом, з кожним роком держава на плечі голів громад, на громади перекладає все більше повноважень. І все б нічого, якби давали гроші на виконання того всього, так? А от, власне, повноважень більше, грошей немає. І от треба сидіти думати, звідки з однієї кишені треба забрати, а в іншу... От як ви взагалі до цього? Дійсно, і люди звертаються саме до нас, бо ми є тим...
саме тими людьми, які відповідають за все на території наших громад. І ми повинні забезпечувати те, що повинно бути забезпечено згідно законодавства. Забезпечуємо пільговий проїзд на території громади по місту за кошти місцеві, міської громади. Намагаємось шукати інші джерела. От я не сказала, такий хороший у нас якби успіх, я можу озвучити, можливо, інші громади переймуть його. Співпраця з міжнародною фінансовою корпорацією НЕФКО. Ми нещодавно навіть отримали безповоротну фінансову допомогу в розмірі 155 тисяч євро на термомодернізацію наших двох освітніх закладів. Ми отримуємо і кредитні кошти в розмірі 15 мільйонів, і таку безповоротну фінансову допомогу. Кредитні кошти зовсім під хороші, такі майже безвідсоткові цифри, це 3%, це менше інфляції. І я думаю, що за наступний рік і ця програма буде реалізована, ми пройшли всю процедуру погодження Мінфіну, і от таким чином ми намагаємось шукати додаткові фінансові джерела для розвитку нашої громади. Ми вже на порозі новорічно-різдвяні свята, розуміємо, що пандемія все-таки вносить свої корективи, ну, можливо, і не в червоній зоні, так, вже інший колір, жовтий, але тим не менше все одно обмеження діють. Як будуть святкувати Новий рік, Різдво у Красилові і у Лісових Гринівцях? Ну, в Красилові традиційно. Відкриття ялинки, головної ялинки відбулось тиждень тому, і ми плануємо ще більше таких ілюмінацій додати, які будуть привабливі, які будуть створювати гарний настрій для наших красилівчан і для гостей громади. І сподіваюся, що всі свята пройдуть дійсно в теплому колі друзів, рідних. І нехай всі мрії, про які мріють наші жителі, про які мріють всі українці, нехай вони всі здійсняться в наступному році. Пане Віталію, як у вас буде? Так як ми прилегла територія до обласного центру, де, ви знаєте, головна ялинка міста. Тому більшість жителів, звичайно, не відвідують місто Хмельницьке, але, звичайно, біля центру села Лісогринівці теж буде сьогодні прикрашують ялинку новорічну. Ну, і всім хочу побажати лише новорічного настрою. І в школах так само пройшли заходи новорічні. А ми дякуємо вам, бажаємо вам на наступний рік обов'язково перевиконання бюджету, це в першу чергу, а також обов'язково, щоб у вас завжди з'являлися нові можливості зробити кращою свою громаду. Дякуємо. Ніла Островська, Красилівська міська голова, а також Віталій Гралюк, Лісово-Гринівецький сільський голова. Дякую, що до нас завітали ви сьогодні. Нагадаю, що ми говорили на тему підсумки року, чим жили громади у 2021 році та які плани мають на рік 2022. Дякую і вам за те, що сьогодні були з нами, ще побачимося і на все добре. We'll be right back.